Всім привіт! З вами Сергій. На кінець прийшов цей день експерименту. Були проблеми з погодою. Я вам обіцяв, що зразу вийде відео. Ну, бачите, погода була кепська. Ну, все-таки погода випогодилася. І ми знімаємо це відео. І зараз ми йдемо по кока-колу. Йдемо отак. Все-таки ми купили сіль, ментос, кока-колу, йдемо в другий магазин. Там заборонили знімати відео, ну пішли далі. І так, ми взяли все-таки кока-колу. Аж дві бутилки. От дві бутилки кока-коли. Так, дві бутилки. Також ми взяли... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так що ми взяли сіль, взяли ментос, і зараз ми підемо знімали відео. Поїхав. І так, починаємо експеримент. Та у нас кока-кола впала, трісла. Не знаю, чи вийде сілів. Ми попробуємо. О, певно, що не вийде сіль. Газ втік. А може якраз вийде. Да, круто було. А, вже певно, що не вийде. Сіль спортилася. Ну, все вийшло. Так, у нас кока-кола впала, вірилося, не вийшло трошки, але трошки був ефект файний. Зараз ми спробуємо ментос, спеціально для вас. Ну що, пробуємо ментос. Так. Зараз є пару штучок, давайте докинемо ці штучки. Ну, давай. Все, вже газ вийшов. Всім респект, дякую за внимание. Заєбісь. Так, тепер попробуємо ту колу випити, блін, з ментосом. Ще й сіль засипав. Блін. Ну,
Класно, блін. Тримай. До речі, ми мусор не викидаємо, де попало. Ми викидаємо мусор, збираємо мусор. Кока-кола наша. Друга кока-кола дзірава. Сіль з кока-колою. Ми все викидаємо в мусор, щоб ви не подумали, що ми лишаємо мусор, де попало. Всім, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і розповідайте своїм друзям про це відео. Якщо це відео набере 50 лайків, я вам покажу з кока-коли ракету, як вона летить високо-високо.